Кожна людина, яка проходить повз нас, є єдиним цілим з нами. Ми відчуваємо кожного з вас і готові з вами комунікувати. Те, що ви бачите довкола, ви можете щитувати через ваш зір, але є багато речей, які для вас невідомі. Всі енергетичні процеси, які ми створюємо для всього людства і для довколишнього середовища, для природи, ми запрограмовані на це нашим творцем. І наша робота не полягає лише в тому, щоб відтворювати цикл 4 сезонів. В цьому є надзвичайний величний сенс. І кожен, хто до нас звертається, буде отримувати допомогу і буде почутий. Навіть якщо у вас немає ніяких здібностей, ви можете просто підходити до кожного з нас і говорити всі свої побажання, все, що у вас на думках. І ми будемо реагувати взаємообміном енергії і будемо лікувати всі ваші ефірні тіла. Нам дуже приємно, що ви виходите з нами на контакт. Ми хочемо, щоб ви розуміли, що ми всі живі. І ми любимо вас. Постійно плачу після ченелінгу з деревами. Це я вам вирішила показати один із тих надзвичайних і для мене таємних моментів, у які я хочу долучати якомога більше людей. І якщо ви теж відчуваєте природу, і ви б хотіли з нею мати контакт і говорити з деревами, отримувати будь-яку інформацію, тому що вони володіють майже всім. Це структура, яка під'єднана до кристалу землі, і вони можуть багато чому навчити кожного з нас. Тому звертайтесь до мене, я буду проводжувати курс по ченелінгу з природою, з деревами, з травами, з усім, що нас оточує. Всім па-па!